речовин і води повинен, вода з його виливається. Чи ти знаєш, моя мамику, з ким же я залицяюся? Не по-новій, не ляхове, а просто є мужикове. Левичовин і води повинен, нема жида де напиться. А у мене є родом його, нема же де прихилиться. Прихилюся до дубочка, а дубочок да не бачу. З вітром шумить, да й говорить, а до мене не промовить. Прихилюся до берези, а береза та не матінка. З вітром шумить,